Ісход і Зиді. У Харкові правоохоронці розігнали мітинг прихильників неіснуючої Новоросії, які планували ходу центру міста. Організували його досі невідомо. В Харкові організація із загадковою назвою «Історико-соціальний християнський громадський рух», тобто з російською абревіатурою «Ісход». Її лідер – відомий антимайданівець Олег Новіков, який брав участь у багатьох проросійських акціях. І напередодні суд заборонив акцію, але близько двох десятків людей все одно зібралися. Щоправда, простояли вони недовго, підійшов судовий пристав, зачитав постанову суду. Потім правоохоронці упакували всіх в автобус та відвезли до райвідділку. Пообіцяли, встановлять їхні особи та відпустять.